твоєму під небесами часть цей мир і дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Я буду, заходяться рани, мене не буде вже більше, не треба. Я міст у полях полини, ой, діркі полини, у полях полини, розійдіться тумани, бо не видно за вами. Oh,
де волошкові цвіт милує зір, де на квітучі диво полонині, на сумейку світ дарує збіл. А я живу на рідній Україні, де волошкові цвіт милує зір, де на квітучі диво полонині, на сумейку світ дарує збіл. Хто заворить за морями не там порочить гори золоті, тільки знай, я від мами в Україні, можна своє щастя віднайти. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучі диво полонині, на сумейку світ дарує спів. А я живу на рідній Україні, де волошковий. Допомоги армії працюють дорослі, це сприймається як звичне явище. Але коли от намагаються допомогти армії діти, це дуже зворушливо. Дівчата найміліші на нашій Україні.
подивитися на вас такі ліця, так що гарно, приємно подивитися на вас, щасливі. А там подивитися, всі ліця такі журмі, тяжко подивитися. От дивлюся я на тих дівчаток наших, хлопчиків, які виступають за нас, за мир. Але я хочу, щоб я другий раз, чи наші хлопці, чи наші теж, щоб там... А дорога...